Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Доброго, приємного дня бажаємо в студії Суспільного. З вами Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Друзі, можете долучатись до нашої компанії 233-2011, код Запоріжжя 061. Долучайтесь до YouTube-каналу Суспільне Запоріжжя або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 3 червня у Запоріжжі нагородили лауреатів та переможців національного конкурсу «Благодійна Україна-2019». Хто із запорізьких благодійників отримав відзнаки і чи чекали вони на винагороди за свої добрі справи, дізнаємося сьогодні. З нами в студії фахівець по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Юрій Вдовцов. Доброго дня. Доброго дня. Та директор громадської організації «Платформа спільних дій» і рейсайт Мага Медалієва. Доброго дня. Іван. Доброго дня. Спочатку пропонуємо нашим слухачам і глядачам послухати довідку саме про цей конкурс «Благодійна Україна-2019». Національний конкурс «Благодійна Україна» – щорічний конкурс, заснований Всеукраїнською благодійною організацією «Асоціація благодійників України» з метою розвитку ефективного соціально орієнтованого благодійництва, меценатства та волонтерства в Україні шляхом публічного стимулювання кращих благодійників, меценатів та волонтерів, їхніх організацій та практик. Конкурс розпочав свою історію у 2007 році, а у форматі «Благодійна Україна» проводиться з 2012 року. Відзнакою переможця в окремій номінації конкурсу є «Ангел добра» – унікальна керамічна статуетка ангела, декорована багатим національним орнаментом і оздоблена бурштином. Авторський бурштиновий «Ангел добра» – спільна робота Асоціації «Український бурштиновий світ» та українських майстрів. Оголошення результатів національного конкурсу «Благодійна Україна» відбувається на підсумковій прес-конференції, а оголошення переможців – під час урочистої церемонії, яка щорічно відбувається в Києві навесні наступного року за Звітним. Переможці нагороджуються спеціальними відзнаками «Ангел добра», дипломами та призами, встановленими оргкомітетом і партнерами конкурсу. Йдеться на офіційному сайті Асоціації благодійників України. Отож, цього року карантинні заходи, вони все ж таки змусили всіх знаходити нові формати роботи. У якому ж форматі відбулось нагородження переможців? Так, звісно. Я хочу сказати, що якби карантину не було, то була б велика б церемонія, як завжди в місті Києва в квітні планувалося, щоб зібрати усіх представників благодійної сфери не тільки Запоріжжя, але й всієї України. Але все перейшло в онлайн, і переможців вітали представники Асоціації благодійників України через YouTube-канал. Але потім нам доставили ці нагороди, щоб ми передали переможцям по Україні. А ми, як благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», вже другий рік поспіль проводимо на місцях конкурс. Чому проводимо ми? Я побачив ще 3 роки тому, що по містам України ще проходить регіональний конкурс. Благодійний там Полтава, Харків, Одещина. І я звернувся до організаторів і спитав, чому в місті Запоріжжя у нас нема регіонального конкурсу. На що мені сказали, що нема представників, які могли б очолювати цей конкурс та організовувати. Самі організатори, це Асоціація благодійників України, вони надають нагороди, а ми, як довірительне, ліцо «Карітас Запоріжжя», беремо на себе обов'язки в організації даної премії. Тому рік, в 2019 році, ми проводили в краєзнавчому музеї цю премію вперше. І в цьому році теж планували в кінці квітня її провести. Але карантинні заходи відділяли цю премію, і ми думали, може в травні, може в червні.
Але вже літо, і всі вже думають про відпочинок, карантин потихеньку спадає, але масові заходи ми не можемо проводити. І ми вирішили зробити думку, щоб всі нагороди за перше, друге, третє місце нагородити на місцях і завітати до кожної організації, до кожного благодійника, волонтера та нагородити їх. В цьому році регіональної премії було 5 номінацій. Це як регіональна благодійність, благодійність нерядового сектору, волонтер року, місцева благодійність і благодійність у соціальній сфері. Можно я как награждаемо и скажу? Да? Конечно же, нам было бы очень приятно, если бы это было, так как говорит Юрий, в Киеве, на большой сцене. Но мы за время карантина так научились ценить те небольшие положительные эмоции и так радоваться здесь и сейчас тому, что происходит. Ну, по крайней мере, мы в своей организации, и я как человек. Поэтому для нас это было такое небольшое камерное мероприятие на ступеньках нашего офиса, но погода была такая красивая, птички пели, это такое настроение, и теперь этот ангел украшает наши полки на работе. Я к тому, что да, хотелось бы, чтобы это было в большом количестве людей на сцене с официозом, но не менее важным и трогательным для нас было это награждение, которое случилось вот в такое непростое для нас, для всех время, и тем более ценное, мне кажется. Пані Райсайт, ви вперше в цьому році берете участь, і не одна перемога. Да. Які саме? На самом деле, Юрий не даст соврать, это он в этом году настойчиво подтолкнул нас, и в прошлом он говорил об этом, и мы все как-то не решались, правда. Ну, не знаю, то ли скромничали, то ли как-то... ну вот, я, наверное, правильный глагол я подобрала, не решались, в этом году мы решились, и подтолкнуло это к этому меня не только то, что Юрий убедил меня в этом, но и потому, что мы поняли, что конкурс «Мы — это город» — это не конкурс, который курируется общественной организацией с привлечением крупного бизнеса. Это инициатива каждого человечка, соответственно, нашего региона, и мы должны об этом сказать на всю Украину. Вот желание было не сколько себя подать, сколько показать Украине, что вот в нашей области 7 лет подряд существует такой конкурс, где около 500 заявок за сезон подают общественные организации, неприбыльные организации, ведь за каждой заявкой стоит команда. Команда – это и те, кто пишут эту проектную заявку, их члены семей, их соседи, друзья, знакомые. Ну, это же сумасшедшая комьюнити, это вселенная, как мы говорим. И мы подумали о том, что ну, мы достойны, и поэтому, когда мы сразу получили две награды, это, конечно, был просто взрыв эмоций. Ну, это круто, реально, это сумасшедший как бы запал на то, чтобы двигаться дальше, делать еще крутые проекты. Будем и дальше участвовать. А скільки учасників, скільки заявок отримали цього року? В цьому році було 95 заявок, із них 15 виграли і були в номінаціях. В 5 номінаціях перше, друге та третє місце. Заявки були не тільки з міста Запоріжжя, та й Запорізької області. 3 червня ми нагородили усіх переможців міста Запоріжжя, а 4 червня ми відправилися нагороджувати місто Мелітополь та Бердянськ. Юрій, а це Запорізький, регіональний, да, количество? Да, регіональний. Ага. А якщо взяти по всій Україні, то було 1200 заявок. Заявки в нашому регіоні збільшуються з кожним роком? Так, збільшуються на 23 заявки було більше в цьому році. І це говорить о тому, що конкурс стає популярним, люди хочуть у ньому приймати участь. Дуже багато було і нових імен в області волонтерської діяльності. Дуже я бачу, що, мабуть, люди чи соромляться, чи не хочуть розповідати про свої добрі справи. Але насамперед ви не хизуєтесь цим, а навпаки, ви берете для себе такий великий пример для себе, щоб показати, що творити добрі справи – це дуже легко, і можна долучатися і великою командою робити їх ще більше. Саме про добрі справи і про перемогу в одній з номінацій конкурсу послухаємо коментар голови правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» Ірини Дорошенко.
Благодійна організація «Мережа 100% життя Запоріжжя» здобула перемогу у регіональному конкурсі «Благодійне Запоріжжя-2019» номінації «Місцева благодійність». Участь саме в цьому конкурсі ми брали вперше, і це дуже приємно. Нагорода – це визнання організації, визнання та підтвердження того, що ми на правильному шляху. Завжди, коли готуємося до участі в будь-яких конкурсах, у нас є мета, яку ми маємо досягти. І ця мета завжди спрямована на покращення якості життя людей. Тому визнання нашої діяльності партнерськими організаціями є доказом того, що ми маємо підтримку. Я, як керівник, вважаю, що такі конкурси і відзнаки надихають весь колектив та спонукають до нових звершень. Це був коментар голови правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» Ірини Дорошенко про перемогу в одній з номінацій конкурсу «Благодійна Україна». На вашу думку, ось до чого ще спонукають такі конкурси? Я согласна абсолютно с Юрием. Бытует такое мнение, от которого, я считаю, нужно отходить, что добрые дела нужно делать тихо. Есть такие дела, которые действительно нужно делать тихо. Это выбор каждого, он имеет право на жизнь, но важно говорить о том, что мы делаем положительные вещи и делаем добрые дела. Это и пример, и где-то, наверное, может быть, есть такой человек, который сидит и сомневается, и это лишний раз какая-то мотивация. Лично для нас эта мотивация, это, ну, всегда приятно, когда ты что-то делаешь. Мы очень любим свою работу, своей командой, мы выкладываемся, нам нравится то, что мы делаем. Но когда это отмечается на всеукраинском уровне, это очень серьезная мотивация. Это значит, нужно расти, надо стать лучше, надо делать еще больше. И самое главное, вот этот конкурс, он не только популяризирует, что заниматься благотворительностью, это правильно, он популяризирует, что нужно объединяться для того, чтобы в общем вы результат лучше. Это то, что мы хотим делать в своей платформе. Мы вообще хотим, чтобы если нужно что-то классное в городе сделать, у людей возникало такое. Надо, чтобы, ну, можно прийти в платформу и сделать это вместе. Мы всегда готовы. У нас есть для этого площадки, возможности, ресурсы, желания. И все люди, вот и 100%, и Ирина Дорошенко, которая сейчас был комментарий, и Юра, и много других общественников и благотворителей города Запорожья входят в нашу ассоциацию. Мы регулярно встречаемся, мы на карантине не прекращали эти встречи. Для чего мы это делаем? Мы слепо верим, свято верим в то, что объединившись, можно делать крутые вещи. Тогда намного лучше это все получается, качественнее, эффективнее, с результатом. И вот такие конкурсы и такие мероприятия, они являются правильным примером и мотивацией к тому, что нужно объединяться вокруг добрых дел. На кого розрахований конкурс? Лише на громадські організації чи, можливо, лише на одну людину? Хто може подавати заявки і за якими критеріями обирали? Адже більшість, можливо, не подають лише з одного приводу. Я один, я зробив одну добру справу і я не отримую ніякої нагороди. Ні, дуже багато заявок, 23 номінації по всій Україні, і вони є як колективні, це як для благодійних фондів, волонтерських спілок, а також є і для одної людини, як такі, як там кращий благодійник, кращий меценат або волонтер. Якщо ти навіть зробив одну справу, то теж подавайся. От у нас є такий великий приклад. Ірина Лосєва, це дівчина-волонтер, вона в тому році допомагала прийомній родині, дуже активна і дуже з посмішкою на обличчі казала, я допомогла бабусі купити корову. Вона дуже хотіла корову, а ми з волонтерами зібралися, зібрали кошти і купили. Така допомога іде матеріальна, але за цю допомогу їй дали третє місце в області кращий волонтер. У нас є ще один коментар, знову ж таки, переможців в номінації, в якій саме дізнаємося, від Анни Чернової, співзасновниці Запорізького обласного благодійного фонду «Посмішка дитини», саме про враження від отримання статуетки Янгола Добра. Благодійний фонд «Посмішка дитини» другий рік поспіль посідає перше місце номінації «Благодійність у соціальній сфері». За час існування фонду ми реалізували понад 50 соціальних проєктів, спрямованих на покращення життя дітей та дорослих. У 2019 році ми відкрили для себе нові напрямки роботи та також нові локації, де потребувалась наша допомога. Ми багато працювали з населенням в селах, невеличких містах Запорізької області,
місті, не тільки в місті Запоріжжя. Проводили інформаційні кампанії, зокрема з теми протидії насильства серед підлітків і різні кампанії захисту прав дітей та жінок, кампанії з протидії торгівлі людьми. Ми навчали молодь медіаграмотності, разом створювали з ними соціальні відеоролики на важливі теми, які обговорювала молодь. Допомагали ініціативним групам населення в громадах створювати соціальні проекти, реалізовувати їх у співпраці з місцевою владою. Тож, отримати Янгола Добра для нас – це символ того, що ми рухаємося у вірному напрямку для досягнення нашої місії. А наша місія – це створення суспільства, де кожна людина досягла гідного рівня життя. Тож, ця нагорода – це визнання неспинної щоденної роботи нашої команди, партнерів. Разом ми робимо наш регіон більш сучасним, комфортним для життя, де шануються права людини, де кожен може почувати себе більш гідно. Тож, ми дякуємо організаторам та журі конкурсу «Благодійна Україна» за високу відзнаку нашого фонду. Це був коментар Анни Чернової, співзасновниці Запорізького обласного благодійного фонду «Посмішка дитини», про їх перемогу у номінації конкурсу «Благодійна Україна». Наскільки ми знаємо, Юро, ти теж здобув перемогу в одній з номінацій. Можливо, поділишся з нами враженням? Так, я ще займаюся волонтерством вже більше 10 років. Ми від нашої волонтерської групи «Angels» подавали заявку. І в номінації «Благодійність нерядового сектору» ми здобули перше місце, а на українському рівні я здобув третє місце як кращий волонтер по всій Україні. Я це роблю не для себе, я це роблю для всіх наших волонтерів, вони всі зраділи, і для нас це дає натхнення. Під час карантину ми нікуди не їздили, тому що наша форма – це допомога дітям, які знаходяться в дитячих будинках, інтернатах. Ми чекаємо, коли вже можуть проводитися масові заходи, і ця нагорода дає нам натхнення працювати, і вже ми дуже хочемо відвідати який-то дитячий будинок. Кожного літа ми їздимо до табору, де оздоровлюються діти-сироти. У нас є надія, що може в серпні ми зробимо якийсь крутий квест, концертну програму, і до них доїдемо, якщо буде зняти повністю карантин. Але я хочу сказати, що я являюсь ініціатором проведення цієї премії, і коли ми нагороджували усіх лауреатів та переможців, я стільки щастя побачив в обличчі, що люди за цим скучили. Їм, якби, не за під час карантину, не було часу, щоб там побачитися, обнятися, поспілкуватися. І у нас є такий великий приклад. У нас одного переможця, Степана Герілів, це благодійна скринька доброго дій. Його прооперували, і він зараз знаходиться в лікарні. Але коли ми йому зателефонували, він так зрадів і сказав: «А ви можете до мене приїхати в лікарню?» Так, ми приїхали в лікарню, і я думаю, що ця нагорода, яка для нього була, вона надала натхнення. Я думаю, перші кроки, щоб прийти до повного одужання, зібралися усі лікарі, які працювали з ним. І ми бачимо, що це дарує дуже багато крутих і добрих емоцій. Якщо ось порівнювати всю Україну, Запоріжжя, на якому місці? Який у нас рівень волонтерського руху і благодійництва? Адже ви між собою спілкуєтесь з колегами з інших регіонів. Я могу это сказать на примере конкурса, который как раз и был номинирован, да, конкурс «Мы – это город», одно из направлений конкурса нашего – это волонтерство. Конкурсу 7 лет, где-то 2 года назад мы провели анализ, у нас нет четкого сегментирования по количеству принятых заявок по разным направлениям, несмотря на то, что волонтерство такое модное и трендовое направление, о котором очень много говорят в Украине, да, и в Запорожской области тоже, почему-то заявок на направление
направлении волонтерства было достаточно мало. Ну, мы все время просили, как члены экспертного совета, обращались к участникам, чтобы мы уже не принимали заявки на лавочке во дворе. Мы не умаляем достоинства важности благоустройства территории, но хотелось больше инновационного, полезного, что ли, такого прикладного, волонтерского опыта. И в 2019 году действительно 30% поданных заявок были по направлению волонтерства. Мое личное мнение, я не глубокий специалист и не могу экспертно высказать, но мне кажется, что мы двигаемся в правильном направлении. И более могу даже уверенно об этом сказать, когда мы зимой открыли хаб платформы спильных ДИИ, мы проявили инициативу, и сразу после открытия все желающие общественники, представители коммунальных предприятий, благотворители, по моему приглашению, остались, и мы создали ассоциацию, в которую входят все желающие люди, которые вместе с нами хотят что-то менять. Это было накануне Нового года, в декабре, и оказалось, что тема волонтерства очень болела на тот момент. Когда мы стали говорить о том, что нас объединяет, мы говорили, очень эмоционально, выяснилось, что у нас не все люди, многие люди, даже те, которые занимаются волонтерством, не имеют представления, что такое правильное волонтерство. Есть желание помочь, есть желание что-то сделать, но это точно не купить конфеты и поехать в интернат на Новый год. Это человек делает для себя. И мы пришли к тому, мы очень долго готовились и планировали 23 марта запускаться с большим проектом совместно со всеми общественными организациями, благотворительными фондами Запорожья и Запорожской области, которые ведут деятельность в этом направлении, собрать полный зал в хабе людей, которые хотят заниматься волонтерством, презентовать им все 9 основных направлений волонтерства, что это такое, влюбить их в это направление. А потом во второй половине дня за каждым столиком сидят такие люди, как Юра, люди, которые каждый день занимаются благотворительностью в своем направлении. И человек подходит и говорит: я хочу помогать животным. Что мне нужно делать завтра? Я хочу помогать детям. Я хочу помогать людям в сложной ситуации. Запрос на волонтерство есть. Главное нам сейчас, раз мы выбрали такую активную жизненную позицию, научить людей правильно волонтерить, чтобы результат был правильный и чтобы не навредить никому. Ну вот мое такое. Про мотивацию. И мы не потеряли это мероприятие, мы его готовим, и как только будет можно в офлайне проводить большие мероприятия, мы его проведем. Про еще одну мотивацию, але уже для детей, є у нас чудовий теж приклад. Знову ж таки, коментар на цей раз директора благодійного фонду «Імпульс» Юа Миколи Колодяжного про перемогу у конкурсі «Благодійна Україна». Вже вдруге благодійний фонд «Імпульс.UA» здобуває гран-при номінації «Регіональна благодійність» конкурсу «Благодійне Запоріжжя», який проходить в межах загальнонаціонального конкурсу «Благодійна Україна». Можемо зізнатися чесно, що для нас вдруге поспіль отримати цю почесну відзнаку було трохи несподівано, адже є достатньо багато, і в нашому регіоні в тому числі, сильних, потужних і достойних організацій. І тому нам надзвичайно приємно було вже вдруге отримати таку нагороду. І це, мабуть, підкреслює те, що ця відзнака для нас є не випадковою. Будемо говорити щиро, що за минулий 2019 рік об'єми діяльності фонду і в кількісному, і в якісному відношенні значно виросли. Стало більше учасників і учасниць наших програм. Ми стали охоплювати нові теми, нові вікові категорії, проводити, власне кажучи, ті активності, які ми ще не проводили в попередній період. Я щиро вдячний всій нашій команді Ірині Ярко, Олесі Лапіковій, Сергію Андруху, а також нашим друзям, колегам, партнерам, благодійникам за підтримку наших ініціатив. Для нас це, звичайно, дуже важлива підтримка, і для нас це натхнення рухатися далі, творити нові добрі справи для наших підопічних, для дітей та молоді Запорізького регіону. І, звичайно, окремо ми вдячні всім засобам масової інформації, які інформаційно підтримують наші ініціативи. Ми слухали коментар директора благодійного фонду «Імпульс» Юа Миколи Колодяжного про перемогу в одній з номінацій конкурсу «Благодійна Україна». У нас залишається 1.5 хвилини, а ми вже почали говорити про плани на майбутнє. Чи змінив карантин ці плани щодо, власне,
конкурсу «Мыться место». Да, это, наверное, самое сложное для нас в этом году. Мы никак не определимся со сроками, с началом конкурса, потому что наш конкурс не предполагает платформы онлайн. Нам нужно общаться, нам нужно проводить тренинги. Мы думаем над этим. Может быть, мы запустим конкурс осенью, перенесем просто финансовую часть на следующий год, но переговоры еще ведутся и с партнерами, и с спонсорами, потому что все непросто. Карантин внес изменения в нашу жизнь. Но конкурс «Мы — это город» живет, будет жить, будет развиваться, так же, как и все наши инициативы. Юра, 30 секунд, скажи, будь ласка, чи варто подаватися на конкурс, якщо так, то коли? Вже можна буде з листопада зайти на сайт Асоціації благодійників України, скачати заявку, заповнювати, і, можливо, через рік ви отримаєте свого Янгола Добра. Отож, все ж таки, добрі справи, вони повинні існувати, і за це волонтери справжні мають отримувати відзнаки. На цьому ми завершимо програму «Між нами». Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про результати національного конкурсу «Благодійна Україна 2019». З нами були фахівець по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Юрій Довцов та директор громадської організації «Запоріжжя платформа спільних дій» Ірий Сайт Магомед Алієва. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».